Шановні члени Кабінету міністрів, і так ще раз нагадую базові умови реструктуризації наших боргових зобов'язань. Перше – це списання 20% боргів, загальна сума, яка списується, це близько 4 мільярдів доларів США. Тобто ми знімаємо боргове навантаження з України і українців на 4 мільярди доларів США. Друге – ми переносимо на 4 роки всі виплати по тілу цього кредиту. Третє. Сума, яка передбачена на обслуговування державного боргу, не збільшується. Четверте. Це умови, які жодна велика країна, не член Єврозони, ніколи не отримувала. З 2000 року. І п'яте. Ми випускаємо інструмент, який зацікавлює інвесторів в економічному зростанні і зацікавлює інвесторів в вкладанні коштів в українську економіку. Необхідно ще буде пройти юридичні процедури. І я зараз даю зразу доручення Міністерству фінансів разом з Міністерством юстиції підготувати відповідний проєкт закону, який необхідний для завершення процедури реструктуризації. І ми підемо до парламенту з тією метою, щоб був проголосований відповідний проєкт закону, який дає можливість Україні завершити реструктуризацію на визначених умовах. І друге. Якщо реструктуризація буде завершена, то об'єктивно частина коштів буде зекономлена, в тому числі і та, яка витрачалась на обслуговування зовнішнього державного боргу. Зараз ми разом з міністром фінансів і президентом країни працюємо над тим, щоб частина з списаних і зекономлених коштів пішла на підвищення соціальних стандартів. І про це рішення буде оголошено окремо. Зараз ми працюємо над внесенням змін до закону України про державний бюджет на 2015 рік. Люди повинні відчути те, що ця реструктуризація, це списання боргів має безпосереднє відношення для кожної української сім'ї. І для країни в цілому, так як 4 мільярда доларів США списані з України і виключені з боргових зобов'язань України.